Доброго ранку, друзі. Продовжуємо тему музики, як і обіцяли. Казали, з Одеси до Закарпаття, і тепер із Закарпаття до Києва приїхали. Отож, сьогодні нас завітали Карина Кондрашевська, солістка Національної філармонії України, сопрано, та Наталія Потій-Потапчук, директор, художній керівник Закарпатського заслуженого академічного народного хору. Ось так, поки це все вимовиш, то можна насправді язика зламати. Але все ж таки сьогодні нас об'єднує спільна тема, об'єднана піснею. Зокрема, це є такий синтез двох стихій, і про це ми будемо говорити. А взагалі це мистецький проект. Говорити про Національну філармонію, яка об'єдналася, зокрема, з нашою. Отож, я думаю, все ж таки... Я думаю, що тут не Національна філармонія з нашою, тому що це Закарпатський народний хор об'єднався із солісткою Київської національної філармонії. Ось, тепер ми все знаємо про музику. І не тільки солісткою, провідною солісткою. Однією з найкращих голосів України. Я хочу просто сказати, що Каріна прекрасна вокалістка, і вона не вперше в Ужгороді. І я думаю, Але Закарпатським хором вперше, так. І це дуже унікально, коли такий прекрасний голос, лауреат міжнародних конкурсів, людина, яка має величезний досвід вокальний, співає не тільки, не тільки народну пісню, а співає твори величезного репертуару, класичний репертуар із симфонічним оркестром, з різними колективами, як солістка, і романтичну, класичну. Ну, Каріна, напевно, більше скаже авторську. Барокову музику. Ми з Каріною познайомилися. Розкажіть же ж нам більше про проект. Яка самоціль цього проекту, як взагалі з'явився цей задум, і що вже реалізовано? Ну, я, напевно, скажу, що проект дуже унікальний, тому що, дійсно, коли якийсь один колектив запрошує солістку і запрошує із неї, і тим більше не з нашого краю, не з нашої області, це дуже унікально і дуже гарно. Це таке об'єднання. Це навіть наші слухачі мають можливість познайомитися більш широко і навіть з іншого боку із нашою творчістю, наприклад. Ну, хочу сказати, що зараз у нас прекрасна співпраця із Каріною, але колись, дуже давно, Закарпатський народний хор співав із Іваном Козловським. У нас були такі спільні концерти. І це було щось надзвичайно, коли я пам'ятаю, я сама особисто це не пам'ятаю, але із спогадів тих людей, які працювали в нашому колективі давніше, це щось було унікальне, виконання цих творів. Це був і український репертуар, і репертуар закарпатська пісня. І так само, я думаю, що буде і зараз. Пані Каріна, чи звичні для вас такі запрошення насправді? Чи багато у вас таких, хто очікує ще, коли ж ви завітаєте до них і зробите якийсь з ними проект? І так, наскільки плідною виявилася ця ваша співпраця? Ну, я хотіла би сказати, що коли я в Києві, є можливість планувати свою особисту програму вокально-творчу, і там, де є хоч маленька можливість, я обов'язково в план закладаю закарпатську пісню. І я вам хочу сказати, от ми робили «Тіні забутих предків» з Оленою Захаревич, художнє слово, і ансамбль, і я там була Марічкою, і я співала повністю лінію таку, от, розумієте, таких гуцульських і закарпатських колумиї пісень. І у мене була мрія все ж таки навчитися, будучи тут в гостях, тим всім хитрощам, тонкощам закарпатської пісні. І ви знаєте, це моя мрія була, навчитися по-справжньому співати. Це не дуже складно. Треба посмакувати трошечки закарпатського вина. Трошечки гурочки, солонинки. Звідки такий досвід, ось мене цікавить? Ну, ти ніколи не намагався в собі ось розбудити. Я буджу себе щоранку. Неправильно ти все робиш. Добре, принесу тобі маленького закарпатського вина. Я, до речі, хочу сказати, що в Україні дуже гарно виходить така закарпатська манера. І буквально вже на першій репетиції,
під кінець репетиції Екатерина дуже-дуже вдало і інтонаційно, і манера була дуже-дуже вдало відтворена разом із нашим колективом. І ми це відзначили всі, так що... Знаєте, коли купуєш якусь пісню в інтернеті, то тобі зазвичай дають послухати демозразок. Я знаю, що це, можливо, непрофесійно буде. Ми зараз можемо почути якийсь фрагмент закарпатської пісні в студії. Ексклюзивно для нашого глядача, який хоче прийти на ваш концерт. От Влад який вже. Ідемо версію. Зізнаюся, ми не готувалися до цього. Знаєте, зранку вокаліст, коли не дуже розпіваний, дуже важко. Дуже важко. І можна навіть нашкодити, наскільки я знаю. Тоді не тестуємо. Не тестуємо. Приходи на концерт і там насолоджуйся. Дійсно, пані Каріно, ще до вас таке питання. А що вам, як артисту, як співаку, взагалі дають ось такі творчі експерименти? Навіщо вони вам? Я впевнена, роботи, а ще їдь тут на Закарпаття, вливайся. 15 годин. Чужий колектив, так, вивчай якісь, ну, такі тобі, ну, незнайомі, нерідні мотиви. Навіщо це вам? Ну, я хочу сказати, що це в першу чергу духовна і душевна потреба, збагачення. Я люблю свою землю, мені дуже цікаво відчувати різні регіони України і в собі їх поєднувати. І я люблю абсолютно всі області, всі регіони України, вони для мене рідні. І тому я долучаюся як знаю, українка, моє коріння, я відчуваю Україну в своєму серці, і тому я дуже люблю цей край, цих людей. Ну, це щастя для мене бути тут з вами. Хочеться спробувати пропустити, так, ось цю любов крізь різні мотиви, так? Звичайно, і закарпатські, і центральної України. До того ж, ми дуже різні насправді. Схід і захід, центр, північ і південь. Ми настільки всі відрізняємося один від одного, що я вам навіть зараз трошечки позаздрила. Я навіть хочу сказати, що є в цьому плюс і виховний, тому що я маю, у мене є троє синочків вдома, і коли я вчу музику, вони це все співають зі мною, повторюють, навіть коли я, ну, знову нова програма, знову я вчу, і вони знову співають нову музику зі мною, вивчають автоматично, бо на слух вони все запам'ятовують. І це так неочікувано, дитина збирається в садочки, вона наспівує закарпатську пісню, ви розумієте? Клас! Ось треба й моїй дитині привити таке хобі! Та й вона наспівує. Ви знаєте, це, ну, Каріна дуже гарно сказала, я хочу все ж таки сказати, що цей проєкт має і таке патріотичне таке смисл, такий глибокий патріотичний смисл. Об'єднані піснею в любові до своєї батьківщини, в любові до рідного краю, до України. І от в нас відбудуться концерти і в Хусті, сьогодні в Хусті, завтра в Ужгороді. І, знаєте, основним стержнем це буде якраз любов до батьківщини. І Київ, Ужгород, Закарпаття, Карпатська Україна. Цей рік ювілею роковини 80-річчя відзначення Карпатської України. Якраз сьогодні в Хусті прозвучить багато творів і таких патріотичних, і це буде дуже символічно. І навіть один твір буде виконаний вперше, спеціально написаний нашим композитором Василем Гайдуком на вірші Василя Габорця «Красне поле». Заспівати його буде народний артист України Петро Матій, тобто це буде прем'єра пісні. І багато інших творів, які і патріотичних творів, які будуть навіть разом виконувати Каріна Кондрашевська із нашими солістами, з Петром Матієм, із заслуженою артисткою Яною Садварі, з Василиною Голянич, із нашим оркестром. Тобто це буде об'єднання піснею і такий наповнення таким гордості і любові до батьківщини і сьогодні в Хусті, і завтра в Ужгороді. Отож, всіх бажаючі можуть приєднатися до цього чудового дійства. Я впевнена, те, що анонсує Наталя Потій-Потапчук, поганим або нецікавим точно бути не може. Наостанок хотілося б запитати все-таки про
енергетику пісні. Так, ми багато говоримо, що народна пісня це надпотужна енергія, це такий генокод, так, наш, куди закладена взагалі історія і традиції, і культура, вірування нашого народу. Скажіть, будь ласка, що для вас значить пісня? І чим, можливо, естрадна пісня все-таки відрізняється від народної? Ну, ви розумієте, з піснею я народилася, мене батько колесав пісні, і тому мені це живе, це хліб насущний, пісня. Пані Наталі, ну, а що для вас є пісня? Ну, пісня – це моє життя. Я собі не уявляю життя без пісні. І, напевно, пісні є мої почуття, моя любов, мої переживання, моя надія, моя віра. І все, що я можу робити, я роблю через пісню. Це просто чудово. Я на такі саме відповіді очікувала. Ось такий сильний посил. Ну, я ще хочу поставити фінальне питання. Які взагалі закарпатські слова ви для себе запозичили? Ага. Теж цікаво. Кедмі. Лем. Лем, так. Чому я питаю? Тому що наш наступний відеокліп від Аліни Паш називається «Бітанга». Бітанга по-закарпатськи – це розбишака. Така. Шибаник такий. Шибаник, шибаниця. До дівчат це ж теж, так, можна віднести? Ну, думаю, що Антоніна Бітанга. Антоніна нас Бітанга. Дякуємо за таку розмову. Насправді цей посил не був не тільки музичним, він був патріотичним. І закликаю нас всіх цінувати ось цей генокод, про який ти говориш, і збагачувати своє дійсно бачення ось такими народними мотивами. Каріна Кондрашевська, солістка національної філармонії України «Сопрано» та Наталія Потій-Потапчук, директор, художній керівник Закарпатського заслуженого академічного народного хору. Сьогодні говорили ми про об'єднані пісні. Це такий новий мистецький проект. Якщо ви хочете дізнатися більше цього, що ви нас подивилися, замало приходіть на концерт.